Михайло, ви приїхали до Луцька для того, щоб поділитися своїми знаннями, розповісти, зокрема, представникам бізнесу, бізнесових кіл, як зараз поводитися, як виживати в умовах кризи. Останніх 20 років фраза, яку я чув найчастіше, була така, що український бізнес – це як цей стіл. Так? Він мусить триматися на багатьох ногах. Це означає, що один бізнес мусить, чи один бізнесмен, якщо він вже вирішив, що він йде в бізнес, він мусить займатися і тією справою, і тією справою, і тією справою, бо якщо би щось завалилося, або якщо би там прийшла податкова, або якщо прийшов рейдер, або якщо прийшов, не дай Бог, там хтось там з сім'ї Януковича, то відповідно я ще залишаюся в бізнесі, тому що, ну, якщо там одна ніжка вирветься, то все одно чимсь можна, за щось можна буде жити. Так в світі не роблять. В світі роблять таким чином, що бізнес, філософія бізнесу базується на тому, що ти робиш одну річ. Ти її робиш краще, ніж будь-хто інший. Ти розумієш, чому саме твій клієнт в тебе купує, відповідно, яка є цінність того, що ти робиш цьому клієнту. І в тебе є в самій організації якась власна внутрішня філософія і відповіді на запитання, а що нас надихає. Ті часи, коли люди ходили на роботу, тому що їм платили зарплату, вони, слава Богу, відходять в минуле. Можливо, ще в регіонах вони ще не відійшли в минуле, але я маю сказати, що майбутнє є таке. Якщо ви хочете створити компанію, яка чи організацію, яка буде процвітати, вам треба дати причину існування тієї організації. Оце і є філософія бізнесу. В Волині, дивіться, гріх не орієнтуватися на почту. Ну просто, знаєте, ми про це дуже багато говоримо в решті України, я скажу так, більш на схід від вас, що от для них шок. Та? Для дніпропетровського бізнесу, для київського бізнесу, особливо для харківського бізнесу, шок, що раптом закривається, якщо ще не закрився повністю, то закривається без сумніву російський ринок. Білоруський ринок може бути нам цікавий, але насправді я вірю в те, що якщо бідний продає бідному, то обидва лишаються бідними. Але якщо бідний продає багатому, то цілком ймовірно, що бідний може трошки збагатіти. І нам гріх не орієнтуватися на європейські ринки. Але маємо розуміти, що дотепер було значно легше всім орієнтуватися на схід, ніж на захід. З точки зору інфраструктури нам відкрився європейський ринок, але дуже багато кажуть, ну і що? І ми маємо сьогодні, я звертаюся до рівненських прикладів, тому що я працював більше з Рівнем, але дуже хочу працювати більше з Луцьком і шукаю таких прикладів в Луцьку. А рівненський приклад дуже простий. Компанія, яка виробляє шпоновану плиту. От я вам хочу сказати, що це не особливо високотехнологічний бізнес, але компанія, якій було сказано, що знаєте, що ви навіть не думаєте, що ви будете там продавати на якісь європейські ринки, так далі, вам вже ж буде простіше там. Ну, ви ж розумієте, Росія говорить тою самою мовою, типу той сам менталітет. Найдальше відійдете до Польщі. І навіть не думайте про якісь там великі контракти. Ікея, чи там що. Минуло, скільки вже, 3 тижні, здається, минуло, відколи в них перший контракт від Ікея. Чи враховуєте ви, коли аналізуєте ситуацію в бізнес-сфері в Україні і так само консультуючи компанії, корупційну складову? Вона все-таки ще потужна. Як людина, яка займається в тому числі своїми колегами економічними розрахунками, на сьогоднішній день нам відомо, що корупційна складова, чи якщо бачите, корупційний податок на українську економіку за часів Януковича був 30 до 50 мільярдів доларів в рік. Це є та сума, яка витягувалася з української економіки впродовж 3 років. 10-й по 13-й рік. Ми між 100 і 150 мільярдів доларів просто зникло. Так? Ну і не дивно. Маємо Межигір'я, маємо різного роду там маєтки пшонки і так далі. А залишилася корупція. Але вона залишилася на сьогоднішній день десь приблизно на рівні 1/10 того, що було 2 роки тому. З нею треба боротися. Без сумніву. Є досвід того, що компанії, які платять, які працюють над тим, щоб оптимізувати свої податки, радше ніж їх оминути, стають довгостроково значно більш успішні. Оптимізація податків – це означає робити речі, які є легальні, але вивчити податкову систему досконало. А сьогодні я кожному бізнесмену рекомендую довго і уважно
шукати хорошого кваліфікованого бухгалтера. Вони можуть вам дуже багато грошей заощадити. А є можливості сьогодні працювати легально, якщо є для цього бажання, можна, а можна не платити хабарів. Як ви вважаєте, як в суспільстві мають співжити багаті, бідні, олігархи мають бути взагалі в країні, чи не мають, і що від них реально залежить? Очевидно, для мене слово олігарх – це людина, яка пов'язує владу і бізнес. Отже, використовує владні повноваження для того, щоб розвивати власний бізнес. Таких людей на сьогоднішній день в Україні реально є властиво досить мало. Тому що система олігархічна, де держава, політична складова давала можливості для збагачення поодиноким бізнесменам, фактично, таких можливостей не ж так то дуже вже й багато. А якщо говорити про конкретних осіб, їхні фінансово-промислові групи достатньо швидко зараз розлітаються. Фірташу не дуже добре, Ахметову ще гірше. А в підготовці до нашого ефіру ви говорили про те, що Порошенка можна вважати олігархом. Я особисто його не вважаю олігархом, а тому що я не бачу, як він використовує владні повноваження для особистого збагачення. Не може продати свої заводи. Він це на прес-конференції вашим колегам з громадського дуже чітко пояснив, чому він цього не може зробити. Заводі під арештом. Та? А друга річ є, що це якщо говорити про російський завод. А він сьогодні, якщо говорити про активи Рошену, вони як мінімум немає доказу того, що якось активи збільшуються в вартості через те, що Порошенко є президентом. Так що я скептично до цього ставлюся, взагалі до слова олігарх. Ми маємо на сьогоднішній день одного олігарха, якому зовсім не солодко, а звати його Коломойський. Отже, ми можемо говорити реально сьогодні про війну з олігархом. Є один локальний ваш тут олігарх. Ми розуміємо, що таке ВОК, і що це власне не одна особа, що це декілька людей і так далі. Питання, чи це є люди, вам це буде більш відомо, ніж мені, а чи це є люди, які використовують сьогодні владні повноваження для свого власного збагачення? Я не знаю. Я розумію, що економічна модель зараз змінюється. Я розумію, що у зв'язку з тим, що в державі реально грошей нема, а у зв'язку з тим, що йде війна, у зв'язку з тим, що йдуть певні реформи в економічній сфері, знову ж таки, можемо говорити про те, що вони йдуть повільніше, ніж ми б хотіли, але тим не менше йдуть реформи, можливості для збагачення через політику стають меншими. Можливості для цивілізованого, умовно кажучи, бізнесу, для розвитку саме середнього бізнесу, сімейного бізнесу, для бізнесу, який має там 100, 200, 500 працівників, стають більшими. Так відбувається, є жахливий тиск корупції на локальному рівні. А от я вертаюся до важності місцевих виборів в жовтні місяці. Я вважаю, що ми мусимо дуже уважно вибирати. Тепер, друга складова вашого запитання, властиво, відноситься до бідних і багатих. Так? І очевидно, ми маємо проблему в Україні зараз, де бідні стали ще біднішими, а ті, які мали певні статки, їм фактично вони їх зберегли. Та? Отже, розрив між бідними і багатими став більшим. Та? І це проблема. І це проблема, про яку треба думати, про яку треба говорити. І тут є і роль держави, і роль філантропії, і роль громадського сектору, і це комплексна річ, про яку треба говорити. І на превеликий жаль, ми маємо на сьогоднішній день дуже мало насправді ідеологічних партій. А ідеологічні партії – це ті, які пропонують якусь програму дій в цю сторону. Але, щоб повернутися до оптимізму, а як ви знаєте, я є жахливий оптиміст, чи жахливий оптиміст, я не знаю, чи ці два слова можна поєднювати, але оптиміст, від якого не можна викорінити оптимізму. Я вірю в підприємливість українців. Я просто її бачу щодня. Люди, які запрягають рукави і реально вводять в дію гасло «візьми і зроби». Реально вперше побачили на Майдані ми сидимо громадське, громадянське суспільство, громадська сила, ця ідея, це цінності середнього класу. Це те, як живуть, це те,
в що вірить середній клас в розвинутому світі. Оце ми реально побачили, що ми нічим не гірші, а навіть в деяких випадках кращі. В розумінні того, що ми більш активні, більш віддані, більш ідейні. Не забуваємо, що Майдан – це феномен соціальний, який неможливий в будь-якій іншій країні. Було дуже багато різних спроб створити щось таке, як Майдан. Майдан є неповторним соціальним феноменом. Ми унікальні. Ми зробили певний внесок, як мені здається, і далі його робимо, в розвиток світової цивілізації. Дуже важко говорити про розвиток бізнесу і економіки. У нас, до речі, дуже часто виникають конфліктні ситуації між людьми, коли вони говорять, чи варто сьогодні святкувати, чи варто організовувати фестивалі, зокрема, от вуличної їжі. Це ніби з економічної точки зору добре, що в Луцьку відбувається такий фестиваль. Але опоненти кажуть, що а для чого ви так багато їсте, коли, можливо, на фронті солдати не доїдають зараз? Ну, до речі, майте на увазі, що рік тому солдати не доїдали. Я маю честь брати участь достатньо багато в волонтерському русі, а повертаються волонтери постійно, Піски, Авдіївка, Широкіно, так далі. Солдати на фронті, слава Богу, їдять. Їдять непогано. Є інші моменти, які, можливо, можуть бути стосовно певної фрустрації солдатів на сході, тому що вони сидять в окопах і на них стріляють, і вони мають наказ, що вони не можуть йти вперед. От це призводить до певного розчарування в багатьох речах. Але якщо говорити про перспективу України і чи нам варто святкувати, чи не варто святкувати, я в таких випадках кажу, знаєте що, давайте, шок війни вже пройшов. Наш найближчий, найдорожчий, наш старший брат, хоча він зовсім не старший, а насправді молодший, нас заатакував. Від нас відрубали частину нашої території. А це жах, це шок. Шок пройшов. Ми зупинили. Давайте будемо гордитися тим і святкувати те, що ми, не маючи армії минулого року, зупинили третю найбільшу армію в світі. Ми її зупинили. І сьогодні вони не можуть рухатися вперед. От давайте будемо трошки позитивно дивитися на це. А наша перспектива дуже проста. Останніх 40 років є така країна, Ізраїль, яка є в 40 років вже в стані війни зі своїми сусідами. Причому не з одним. Вони в оточенні країн, які є в стані війни проти них. І вважають, що ця країна не має права існувати. На сьогоднішній день в Ізраїлі непогано живеться. Вони святкують. Вони вміють святкувати. От наша перспектива сьогодні довгострокова. Ми будемо довгостроково мати проблему сходу. У нас будуть воєнні дії, у нас буде не дуже заморожений конфлікт, у нас буде гарячий конфлікт, який буде вибухати періодично. Буде нам дуже важко приймати труни хлопців, які повертаються. Але разом з тим, і ми мусимо зробити щось з тим, щоб підняти трошки престиж нашої армії. Тому що я дивлюся на ізраїльську, я просто зустрічався недавно з офіцерами ізраїльської армії, ну це є чим гордитися їм. А ми над цим будемо, мені здається, це нам всім треба над цим працювати. Але вони теж вміють святкувати. Вони 40 років в стані війни, і вони вміють святкувати. І вони вміють розвивати власний бізнес, і вони вміють добре жити. І вони дають перспективу хлопцям, які повертаються з війни, повертаються з фронту, і ті хлопці повертаються, і 3 роки після своєї служби вони розуміють, що вони повернулися в країну, яка є кращою, ніж та, яку вони покинули, коли вони пішли на службу. От наше завдання кожному, який займається бізнесом, кожному, який займається повсякденним життям, зробити так, щоб те село, те містечко, той населений пункт, з якого забрали хлопця на війну, щоб як він повернеться героєм, щоб в нього вже було краще життя, ніж коли його забрали.